серця в Харкові, Рогрипу Київська. Олег Скрипка знайшов час для ексклюзивного концерту в Харкові, просто посеред світового ювілейного туру. Шалену зустріч, а опісля і драйвовий концерт гурту ВВ подарував сотням людей пробка Бірхол. Побули в Прибалтиці, зараз їдемо в Європу, там Варшава, Лондон, Париж, у нас таке буде. А в Україні ми планували поїхати наступного року. А от нас приваблює хлопці, ми виступаємо, це ексклюзивний концерт. Рок-н-рол, він, в принципі, походить із пабів. У пробці жодного місця. Натовп під сценою та в один голос зливаються зал і скрипка. Так, Оле, я кишені пачка, зігарок, боже, все не так погано на сьогоднішній день. Наліта, зістріла фельдрево, що зліна, що лишає все. Саме така пабівська атмосфера, коли поруч люди, коли музика бринить до самої стелі і привабила фронтмена ВВ, говорить арт-директор пробки. Ми сказали, що у нас вкусне пиво, яке ми варимо самі. Ми сказали, що у нас велика, огромна площадка, около 1000 чоловік вміщає пробка. І у нас хороша команда і тепла атмосфера. Це залог успіху і... Он согласился. Олега Скрипки разом із ВВ не було в Харкові з 2013 року. Тож сам фронтмен пообіцяв, для улюбленої харківської публіки будуть тільки хіти. І бронебойний вечір. Обіцяв, зробив. Лунають тільки хіти. Огромное спасибо группе ВВ за то, что они согласились приехать в пробку, в Харьков прежде всего. Они тут действительно не были очень много лет. У нас сегодня полный зал, вы видите, люди рады, люди приезжают даже из соседнего государства. Как ни странно, чтобы послушать ВВ. На нашій українській мові. Більше естетських подій, тому що Харків може бути естетською столицею України. Я це безпідставно говорю, тому що дуже екстраординарних людей, якихось ідей в Харкові дуже багато. ВВ не ставить крапку в емоційних подарунках від пробка Бірхол. Тут обіцяють протягом наступних двох місяців Соню Сотник, гурт Тартак і вечір пам'яті Скрябіна. Тетяна Ткач, Анна Черненко, Ігор Мельник. Вісті.